60 літрів фарби і один пензлик. У Дніпрі художниця Єлизавета Басай створила декор центральної бібліотеки. Які орнаменти з'явились на стінах читальні та чи до вподоби такі зміни відвідувачам? Дивіться далі. Із пензлем в руці Ліза Басай старанно виводить гілку майбутньої квітки. Художниця розповідає про свій стиль малювання. Що це таке декоративне, совершенно не класичне, не живописне, якогось порядку і строгості, що ли, якоїсь в пространстві. От щоб було, щоб все було ясно. Ще кілька тижнів тому головна читальня Дніпра виглядала інакше. Аби знайти необхідний відділ, доводилося блукати. Дівчина художньо оформила інформаційні вказівники. Задача була зробити його понятним, удобним в навігації. Секундний погляд на стіл, зразу розуміння, де буфет, де туалет. На стінах тепер ще й вірші, цитати відомих поетів і письменників. Перевтілення бібліотеки відвідувачам подобається. Рисунки якісь розслабляючі, вони дуже милі, цікаві, яркі, це дуже добре. Фарби і матеріали для художниці купували волонтери. Ушло на це все около 2 мішків фінішної шпакльовки, пару бандажей бумаги. Також у нас приблизно ушло 60 літрів водоемульсійної краски, плюс колора. Новому дизайну дирекція бібліотеки не натішиться. Коли ти йдеш по бібліотеці і тут такий напис тебе мотиваційний для того, щоб ти читав або заглянув у цей відділ, або щоб прийшов на захід, мені здається, це дуже важливо. Квіти і інформаційні тексти з'явились поки що на першому поверсі. Якщо фарби вистачить, то за півроку розмалюють усю бібліотеку. Євген Коптів, Євген Олінський. Деталі.